місяці на околиці спального району Троєщина у Києві тліє 50 тонн сміття. Пожежники не можуть його загасити. Протягом року непотріб з усього Києва звозили на стихійне сміттєзвалище, тромбували та засипали землею. Потім відходи підпалили. Полум'я перекинулось вглиб звалища. Ділянка офіційно в комунальній власності, однак сміття сюди звозили приватні компанії. Владислав Круглов з подробицями. Околиця спального району столиці – масив Троєщина. Люди постійно скаржаться, бо нічим дихати. Причиною цього є ось це – стихійне сміттєзвалище, яке протягом 3 місяців на глибині 3 метрів постійно тліє. Наслідки цієї пожежі вражаючі. Щодня ми дихаємо цим повітрям. Якщо весь світ бореться за екологію, то ми втрачаємо цю екологію. Протягом року сюди звозили сміття з усього Києва, трамбували та засипали землею. І так, поки не завалили всі 30 гектарів. Аби вивезти ще непотріб, підпалили, але пожежа пішла під землю. Була проведена експертиза екологічна, даний висновок, що збитки, нанесені для екології міста, більше 850 мільйонів гривень. Мільйонні збитки екології, про які, каже активіст, завдав засновник будівельного кооперативу «Атовець», що зареєстрований за адресою сміттєзвалища Леонтій Поляков. На перший погляд, документально все у нормі, нібито проєкт забудови ділянки існує. Замість сміттєзвалища тут мали б бути до 100 будинків для атовців, проте всі документи фіктивні. Ніяких дозволів ніхто Полякову не надавав. Проводити на цій території будь-які роботи заборонено. Власника у зазначеної землі немає, а для проведення робіт необхідно і принаймні документи на власність на землю. Так званий господар жодної шкоди не бачить, але зустрічатися не захотів. Проте телефоном сказав, сміття вивозить не він, а користується ділянкою начебто законно. Як ви мали право тут щось робити, якщо ця ділянка ще не належить вам? Значить, я мав право по благоустрою. Дозвіл на розрівняння площадки не требується, не карточка, тому що я не порушую благоустрій, а наоборот розрівнюю. Натомість у Деснянському райуправлінні поліції запевняють, Поляков і сміття незаконно вивозив, і документи на забудову ділянки підробив. І, створивши нелегальне сміттєзвалище, завдав державі збитків на 850 мільйонів гривень. За незаконні дії проти чоловіка порушили 3 кримінальні провадження. 4-те загрожує горе-підприємцю за те, що не платив людям за тяжку та небезпечну роботу. Безхатьків, які безкоштовно гнули спину на Полякова, поліція забрала у відділок для допиту. Хто займався Поляков з бабкою? Ну, газелька, по-моєму, 150 чи 200 гривень. Пожежники та комунальники гасили вогонь до ранку. Проте вже наступного дня, ближче до обіду, над звалищем знову піднявся шкідливий смог. Владислав Круглов, Сергій Дикун, Факти ICTV.